Голі купання проти раку на знак боротьби з цією хворобою 2,5 тисячі жінок викупалися у крижаному морі на пляжі Маге... Магера морі в ісландському графстві Віклоу і побили колишній рекорд Гіннеса, встановлений австралійками три роки тому. Тоді у масовому купанні взяли участь 786 представниць прекрасної статі. Організаторам заходу вдалося зібрати 342 тисячі доларів. Їх переказали у благодійний фонд боротьби з раком.